І про відверто неймовірне. У повітряних перевезеннях готується революція одразу з двох фронтів. Один із засновників компанії Microsoft, Пол Аллен, працює над створенням найбільшого у світі літака. Розмах його крил буде більший за футбольне поле. Він підійматиметься у стратосферу і зможе виводити на орбіти космічні ракети. Перший політ гіганта запланований уже на наступний рік. Тим часом авіабудівельна компанія Airbus отримала патент на надзвуковий пасажирський лайнер. Він розвиватиме швидкість 4800 кілометрів за годину, а із Лондона до Нью-Йорка апарат доправлятиме пасажирів лише за 60 хвилин.